В ефірі новини. Дивіться у випуску. Як працює відділення жіночої консультації? В Дунайському фаховому коледжі пройшов день відкритих дверей. 24 травня до Дня слов'янської писемності і культури в обласному центрі національних культур відбувся тематичний захід. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 травня орієнтовно такі. 502 340 осіб особового складу, 7671 танк, 14 818 одиниць бойових броньованих машин, 12 981 артилерійська система, 1084 реактивні системи залпового вогню, 815 засобів протиповітряної оборони, 357 літаків, 326 гелікоптерів, 10 467 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2221 крилата ракета, 27 кораблів, 1 підводний човен, 17 694 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 2118 одиниць спеціальної техніки. Про функції та допомогу, які надає відділ жіночої консультації в місті Ізмаїл, а також про проблеми, з якими стикаються вагітні та породілля, та про методи профілактики – дивіться далі. Травень – місяць багатий на свята, пов'язаних із сім'єю. День матері – день сім'ї. Наша знімальна команда навідалась до жіночої консультації, аби розпитати про всі нюанси, з якими стикаються породілля. Жіноча консультація забезпечує амбулаторну поліклінічну та акушерську гінекологічну допомогу. Функції полягають в тому, аби надавати амбулаторний прийом вагітним, проводити профогляди та обстеження, забезпечувати профілактичне лікування безпліддя, проводити експертизу тимчасової непрацездатності, планування сім'ї, а також на базі жіночої консультації функціонує школа матері. За словами лікаря жіночої консультації, акушера-гінеколога та дитячого гінеколога Бондаренко Оксани Федорівни, організація акушерської гінекологічної допомоги складається з основних трьох етапів, серед яких організація служби планування сім'ї як основне формування збереження репродуктивного здоров'я, організація акушерської допомоги на основі принципів безпечного материнства, організація гінекологічної допомоги, застосованої на принципах реабілітації репродуктивного здоров'я як основного фактора профілактики онкологічних захворювань. На питання, з якими проблемами вагітні зустрічаються найчастіше, лікар відповідає, що це є стрес, спричинений війною, що в першу чергу впливає на психологічну стан жінки, що часто стає причиною порушенням циклу. Останнім часом все більше фіксують онкозахворювання у жінок. В структурі жіночої консультації працюють лікарі-акушери, гінекологи і спеціалізовані лікарі, серед яких онкогінекологи, генетик, дитячий гінеколог та перинатальний УЗД-лікар. За словами лікаря, останнім часом жінки під час вагітності стикаються із прееклампсією, що є наслідком пережитого стресу. Простими словами, прееклампсія – це мультисистемний розлад вагітності, що характеризується появою високого кров'яного тиску та часто значною кількістю білка в сечі. Лікарі радять вагітним користуватися послугами психолога, а відповідний фахівець є і у відділенні жіночої консультації в Ізмаїлі. Він працює онлайн, що дає змогу допомагати більшій кількості жінок в Ізмаїльському районі. Лікарі жіночої консультації проводять анкетування вагітним жінкам за Еденбургською шкалою на ризик розвитку післяродової депресії, після чого жінкам можуть запропонувати допомогу психолога, а також їх рідним, аби підготувати і забезпечити знаннями про те, як допомогти і як правильно підтримувати породілля після пологів. За даними Міністерства юстиції, народжуваність дітей в Україні скоротилася на третину від довоєнного рівня. У 2023 році в Україні народилося 187 387 дітей. Проте, не дивлячись на непростий час в країні, життя продовжується. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі родині загиблого моряка-прикордонника вручили державну нагороду. Командир Ізмаїльського загону морської охорони Олег Шихша зустрівся з родичами штаб-старшини Романа Борща та вручив медаль захиснику вітчизни посмертно, відповідно до указу президента України. Нагороду отримав батько Романа. За спиною Романа трьохрічний досвід служби. У 2021 році із закінченням контракту звільнився та планував виїхати за кордон. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловік повернувся та пішов захищати Україну. Для своїх побратимів він назавжди залишається у пам'яті як вірний присязі, чуйний, мужній і той, хто завжди готовий прийти на допомогу у будь-яку хвилину. Вічна та світла пам'ять полеглим морякам-прикордонникам.
В Дунайському фаховому коледжі пройшов день відкритих дверей. Майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості цьогорічного прийому варто врахувати. Докладніше дивіться у репортажі. В Дунайському фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія пройшов традиційний профорієнтаційний захід – День відкритих дверей. Настав час зробити правильний вибір та обрати майбутню професію, відзначив директор Андрій Кононенко. Вже залишилось трошки часу, і наші перші вступники, наші перші абітурієнти, здобувачі освіти, наші майбутні курсанти перетнуть сходинки нашого Дунайського фахового коледжу. Вже зовсім скоро вони отримують перші свої документи. Це свідоцтво про неповну загальну середню освіту. Ми всіх їх запрошуємо в стіни нашого навчального закладу. Нагадаємо, Дунайський фаховий коледж було відкрито кілька років тому. Він став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. На базі відокремленого підрозділу Дунайський фаховий коледж абітурієнти матимуть можливість отримати спеціальність морегосподарського комплексу, стати судноводіями та судномеханіками. Також цьогоріч проліцензовано ще одну спеціальність. Тиждень назад в нашому коледжі відкрита проліцензована Міністерством освіти і науки України дан дозвіл на отримання нової спеціальності, а з тим і нового набору на інформаційні системи і технології, де наші майбутні курсанти мають можливість вивчати основи програмування, основи комп'ютерних наук та систем та бути затребувані на сучасному ринку праці. В ході профорієнтаційної зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості цьогорічного прийому варто врахувати. Цьогорічна вступна кампанія має свої особливості і відмінності від минулої вступної кампанії. Але що ви, перш за все, повинні запам'ятати, що для вас вступна кампанія розпочинається 1 липня. 1 липня ви створюєте свої електронні кабінети, а з 19 по 31 липня ви подаєте свої заяви. Все це ви можете зробити самостійно або звернутися до нас особисто, і наші фахівці вам допоможуть це зробити вірно. У відбірковій комісії зазначили, щорічно заклад відкриває нові спеціальності. Цей рік також не став виключенням. Ми готуємо судноводіїв, суднових механіків. У нас відкрилась нова спеціальність електромеханіки. Також ми відкрили нову спеціальність гідрографи, програмісти. І за сталими традиціями у нас вже є менеджмент і є транспортні технології, на якої ми готуємо портовиків та митників. Вступити до Дунайського фахового коледжу можна за результатами національного мультипредметного тесту 2024, 2023 та 2022 років, а також зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. До обов'язкових до складання дисциплін входить українська мова, математика, історія України. Четверта дисципліна на вибір. Є деякі дисципліни, які є профілюючі, там більший коефіцієнт про розрахунку конкурсного балу, але якщо ви навіть склали іншу дисципліну, но склали і ваш результат більш ніж 100 балів з кожної дисципліни, ви маєте змогу вступити до нашого навчального закладу. Мінімальний прохідний бал 100 балів, ще раз підкреслюю, тому не хвилюйтеся, все у вас вийде. Абітурієнтам надали можливість ближче поспілкуватися із завідувачами кафедр та викладацьким складом, задати ряд питань стосовно навчання та ознайомитися з матеріально-технічною базою. Розповідають, чому вирішили обрати саме Дунайський фаховий коледж та на які спеціальності планують навчатися. Я хотів стати моряком, хотів стати інженером, роботи на судні і... В принципі, любив я плавати, і мені подобалось завжди море, престижний коледж в нашому регіоні, із тих, що я знаю, по крайній мірі. Я обрала цей коледж, тому що, на мою думку, це найкращий коледж, що є в Ізмаїлі. Я планую поступати на спеціальність програміста, адже я бачу в цій професії своє майбутнє. Сьогодні я познайомилася із педагогічним колективом цього навчального закладу та побачила дуже багато різних обладнання, з яким я буду працювати. З 1 липня на базі Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія розпочне свою роботу консультаційний центр. Тож з будь-яких питань ви можете звертатися до секретарів відбіркової комісії. Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 за адресою вулиця Ізмаїльська, 9, кабінет 110. Телефон для довідок 096 722 05 30.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. У місті Рені прикордонники виявили цех з виготовлення контрафактного алкоголю. Як з'ясувалося, місцевий житель у своєму гаражному приміщенні виготовляв коньяк та віскі. Для цього змішував спирт із різними барвниками. Потім готовий продукт розповсюджував через соціальні мережі. Правоохоронці провели 11 санкціонованих обшуків за різними адресами та у 5 транспортних засобах. В результаті слідчих заходів виявили та вилучили насоси для перегону спиртовмісних рідин, понад 1500 літрів спирту, незаконно виготовлені лікеро-горілчані вироби, кошти, тетрапаки, порожні бочки об'ємом 50, 80 і 100 літрів. Орієнтовна вартість майна становить понад 1,5 мільйона гривень. Заходи проводили за оперативного супроводу прикордонників із Мільського загону спільно з детективами ТУБЕП в Одеській області, співробітниками управління протидії кіберзлочинам Національної поліції України під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Щороку 24 травня в Україні відзначають День слов'янської писемності і культури. На честь цього свята в обласному центрі національних культур міста Ізмаїл пройшов тематичний культурний захід, в рамках якого відбулося відкриття виставки члена НСХУ Михайла Пейкова, а також концерт відомих виконавців. Подробиці дивіться далі. Щороку 24 травня в Україні відзначають День слов'янської писемності і культури, вшановуючи творців слов'янської абетки святих Кирила і Мефодія. На честь цього дня традиційно обласний центр національних культур міста Ізмаїл проводить тематичні заходи просвітницького та культурного характеру. Наше свято ми проводимо майже 25 років з національно-культурними общинами, болгарськими общинами. В рамках заходу в обласному центрі національних культур відбулося відкриття виставки члена Національної спілки художників України Михайла Петровича Пейкова. Серед багатьох художників його відрізняє різноплановість та неповторність у своїй творчості. На виставці представлені барельєфи із зображенням відомих українських постатей, серед яких Тарас Шевченко, Іван Франко, Григорій Сковорода, Леся Українка. Також історичні сюжети та літературні твори. Барельєфи наших українських письменників. Потім тут сюжети, композиційні сюжети цього дня. Шевченківська тема представлена 5 роботами. Дідусь працює у багатьох техніках, і барельєф – це одна з улюблених технік. Мені здається, що це дуже складно працювати з інструментами, з деревом. Дідусь через свої роботи показує сенс, показує історію і робить це якомога яскраво і різноманітно. Художник спеціально з нагоди свята презентував одну зі своїх робіт – барельєф із портретом заслуженого художника України Петра Чакіра. На культурній події було багато глядачів, почесних гостей, членів болгарської громади, шанувальників мистецтва. Болгарська спільнота міста Ізмаїл та Ізмаїльського району сьогодні святкує День слов'янської письменності та культури. Оскільки рівноапостольні браті Кирило і Методія мають болгарське походження, то ми з розумінням до цього кожного року, протягом вже 20 років, святкуємо це свято в місті Ізмаїл. Хочеться побажати всім міру, перемоги та найскорішого, так сказати, возврату до мирного життя. Всім здоров'я і спокійствия. Другою частиною заходу став святковий концерт за участі солістів обласного центру національних культур та народної вокальної студії «Креатив». В програмі прозвучало багато народних та сучасних пісень українською та болгарською мовах у майстерному виконанні. Я
Гості з заходу були вражені культурною програмою та з великим захопленням слухали талановитих співаків. Цей захід підкреслив важливість і необхідність збереження знань, які набули попередні покоління, заради світлого майбутнього. Юлія Петлецюк, Ілля Кулинич для програми новин. Рятувальники ДСНС разом з дружиною юних рятувальників пожежних проводять інформаційну роботу з містянами, закликаючи їх уважно ставитись до природних екосистем та не допускати пожежі. З приходом спеки рівень пожежної небезпеки досягнув критичної межі на Одещині. Тому вогнеборці разом з помічниками вийшли на вулиці Ізмаїла, щоб нагадати містянам правила поведінки на природі. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101. Підробляли документи про інвалідність і перешкоджали законній діяльності ЗСУ. Одеські поліцейські ліквідували злочинну групу. Правоохоронці встановили, медичні працівники з метою особистого збагачення виготовляли документи щодо наявності захворювань, проходження оглядів у профільних лікарів з лінії медико-соціальної експертизної комісії та лікування, що надавало можливість надалі отримати другу групу інвалідності, виїхати з країни та уникнути призову до Збройних сил України. Зловмисники вносили до медичних документів неправдиві відомості та затверджували їх печатками не лише свого комунального підприємства, а й низки інших за допомогою підроблених бланків та штампів. Слідчі довели причетність організаторки схеми та її спільників до 20 епізодів надання таких протиправних послуг чоловікам призовного віку протягом 3 місяців. Нами повідомлено фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у складі організованої групи, у підробленні офіційних документів та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. А організаторці угрупування – ще й у складанні та видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Запобіжні заходи підозрюваним вже обрані. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 45 копійок, продати за 40 гривень 11 копійок, євро – купівля 42 гривні 48 копійок, продаж – 43 гривні 15 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 28 травня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі та в першій половині дня дощ, гроза. Вітер північно-східний, у другій половині дня південно-східний, 6-11 метрів на секунду. Під час грози пориви 14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів, вдень 19-21 градус. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-16 градусів. Вдень 20-22 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі ismailtv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.